Дякую за вашу пропозицію. Я можу сказати, вистроїлася така, знаєте, черга всіх кандидатів, і кожен мав бажання поспілкуватись з мером. Ви можете собі уявити, більше ніж 20 кандидатів, і кожна дискусія – це окремий день, до якого потрібно готуватись. Замість того, щоб працювати, я займався б останній місяць чи два виключно дискусіями. Тому якщо буде другий тур, я готовий дискутувати, професійно подискутувати і відповісти на всі запитання, які є, і більш того, обозначити пріоритети, до яких місто Київ рухається останні 6 років. Пропонуємо провести цю дискусію в нашій студії. Просто тут. Давайте, наступної п'ятниці. Пане Віталію, ще одне питання. Ще одне питання, звісно. Ви готові до другого туру? Чи готовий Київ? Я хотів ще одну таку складову важливу. Щодо результатів, які отримав. Ви знаєте, бути при владі – це велика відповідальність і великі вимоги, виклики для кожного. І ми знаємо, що будь-яка політична сила, будь-який політик, знаходячись при владі, отримує велику кількість критики і вкрай важливо отримати підтримку людей. Хочу ще раз нагадати, що 5 років тому результат в першому турі у Віталія Кличка був трошки більше 40%. Сьогодні навіть ближче до 50. Я вважаю це кредитом довіри і авансом від киян. І хотів би ще раз подякувати кожному, хто віддав свій голос за мене. Я буду робити все для того, щоб виправдати цю довіру. Що стосується вашого питання про майбутнє, ще раз можете... Готовність Києва. У нас на сьогоднішній день знаходиться 1800 людей в лікарнях, велика кількість в палатах інтенсивної терапії. Ми збільшили кількість ліжок до 3000. Можемо розгорнути максимально 7000, але не будемо забувати, що в відповідних лікарнях в місті Києві знаходиться 11000 ліжок. І в цей час говорять, що ми можемо розгорнути палац спорту чи виставковий палац, де можемо поставити ліжки. Я задаю питання кожному, хто нас чує. Вам краще в лікарні лежати, де є кваліфікований персонал, чи в палаці спорту? Ну, такі, знаєте, речі, які не дуже добре. Тому, як київський міський голова, я звертаюся до всіх, будь ласка, бережіть себе, дуже обережно, будь ласка, до тих правил, уважно до тих правил, які всі знають. І по своєму власному досвіду можу сказати, коронавірус – це не міф. Я ще взагалі здивований, що так довго протримався, тому що багато часу проводив в лікарнях, в інфекційних відділеннях, перевіряючи, відвідуючи хворих, перевіряючи лікарні. І кількість за цей рік людей, з якими контактував, були десятки тисяч. Так що я можу сказати, що довго протримався, але я зроблю все для того, щоб максимально швидко повернутися. Дякуємо, Віталій Володимирович. Дякую. Швидкого одужання.